Атаки МСЕ в Україні з'явилися ще на початку весни. Таємно, у березневому пакеті допомоги від США цих ракет офіційно не було, утім у документах їх замаскували як боєприпаси для хаймарсів. Точну кількість переданих ракет ніхто не називає, але у пресі фігурує цифра приблизно в сотню штук. Подейкують, зелене світло на секретну передачу екстрено схвалив Джо Байден. І після того, як Росія почала гатити по українській території балістичними ракетами із Північної Кореї. Наступним фактором, що вплинув на рішення у Білому домі, став енергетичний терор. Ще донедавно ми неодноразово говорили, що не могли надати ці атакамс через проблеми у готовності. Але за лаштунками наша адміністрація невпинно працювала над розв'язуванням цих проблем. Тепер значна кількість атакамсів виходить з виробничої лінії і надходить до американських запасів. Їх виробляє американська компанія Lockheed Martin, та сама, яка випускає джавеліни та винищувачі F-16. Літаки нам ще обіцяють доставити, а от перші атакамси Вашингтон уже відправив Києву. То була модифікація з дальністю польоту до 165 кілометрів. А тепер, згідно пунктами великого пакету допомоги, доправлять ще ту, яка б'є на 300. Її основна відмінність від французьких скальпів чи британських Storm Shadow, що ті запускають із літаків атакамси із землі, із установок HIMARS та МЛРС. Ракета балістична б'є по цілі майже вертикально зі швидкістю 3 маха. Це понад 3,5 тисячі кілометрів на годину. Адміністрація Байдена не давала атакам з протягом багатьох місяців. Тому що, я думаю, вони частково хвилювалися, що система, якщо її нададуть, буде використана по території Росії. Публічно це не було заявлено. Але зрозуміло, що 300-кілометровий діапазон Україна може використати, щоб націлитися на Крим. Однак Україна домовилася, що не битиме цією ракетою по Росії. Атакамси штати почали розробляти ще у кінці 70-х. Утім, їхній бойовий дебют відбувся аж 91-го в Іраку під час операції «Буря в пустелі», де вони показали себе дуже ефективно. Американській армії в ракеті сподобалося все, окрім ціни. Одна така вартує приблизно $1.5 мільйона. У росіян істерика, адже дорога далекобійна ракета тепер може прилетіти, приміром, в український Севастополь. Через це навіть урочисте побідобєстя 9 травня там скасували, бояться, що ЗСУ їм зіпсують парад і потоплять кораблі. Ба більше, постпред України в ООН чи жартома, а може і серйозно, днями натякнув, що Кримському мосту лишилося недовго. І за російською істерією спостерігає моя колега Ельвіна Сейдбулаєва. Ельвіно, що відбувається на півострові? Юро, сам факт передачі атакамців вже чинив в Криму паніку, бо військово-морські бази, аеродроми, склади з боєприпасами тепер мішені не лише для дронів. Сьогодні вночі та і за останні дні було чутно понад 15 потужних, як то кажуть, хлопків. Бавовняний хіт-парад розпочався на військових частинах у Сімферопольському районі, потім перебрався до Чорноморського і завершився на військовому аеродромі у Джанкої. І, звісно, після запальних ночей у ворожих пабліках стало тривожно. Над Кримом збиті ракети «Атакамс». У Криму після збиття ракет «Атакамс» розсипались суббоєприпаси. Суббоєприпас М-74 від ракет «Атакамс» – що це і чим небезпечні? Ще один «Атакамс» нібито був на мисі Тарханкут. Навіть самі росіяни визнали втрати. Знищено 4 установки ППО – 3 С-300 та 1 С-400. 11 російських солдат загинули, є поранені. До речі, про кримське ППО. Військові експерти вже порахували, скільки треба ракет, аби вибити повітряну оборону півострова. Якщо ми ставимо перед собою задачу залишити тимчасово окупований півострів Крим взагалі без прикриття протиповітряною обороною великого радіусу дії, тобто комплексом С-300, С-400, то для цього потрібно десь приблизно 30 ракет «Атакамс». Але не менше 30, тобто більше ще краще.
Тож не лише в Криму панікують і в Держдумі. Генерал-майор у запасі Леонід Івлі вважає, що Київ знову буде атакувати півострів, аби очистити від окупантів. І так страх росіян перед атакамсами і українським завзяттям має сенс. Атакамс є стратегічною зброєю. Іншими словами, вони мають можливість вражати стратегічні цілі. Це цілі, які можуть мати демонстративний вплив на те, як Росія веде війну. І особливо на матеріально-технічну підтримку, атакуючи залізничні вузли, дороги, мости. Я думаю, ні для кого не секрет, що Україна має намір вразити Керченський міст. Хоча ці гордості Путіна до атак не звикати, за час Великої війни туди вже прилітало і не раз. Та найцікавіше, схоже, попереду. Не виключено, що саме завдяки атакамсам. Про це говорять і українські експерти, і зарубіжні. Кримський міст може опинитися під ударом, зокрема, якщо там постане питання щодо його остаточної руйнації, там може буде з допомогою атакамсів наблизити це щастя. Ракета «Атакамс» може серйозно зруйнувати, якщо не знищити Керченський міст. Ми отримали підтвердження, що саморобні бомби у жовтні 2022-го серйозно пошкодили його. Тож, якщо саморобна бомба може завдати такої шкоди, уявіть, що може зробити ракета. І росіяни це прекрасно розуміють і тікають з Криму. На Керченському мосту кілометрові черги. Що ж, а ми спостерігаємо. Ельвіна Сидулаєва, Юрій Гула, В'ячеслав Вендичанський з Нью-Йорка та Києва. Ми Україна, марафон, єдині новини.